Всім привіт і вітаю вас в останньому в цьому році випуску відеоблогу з майстерні. Ми проводили опитування на нашому каналі і глядачі висловили за те, щоб поговорити сьогодні про гігієну магазинів для Рюгер 10-22. Справа в тому, що зараз зима, на вулиці мороз, майстерні теж мороз, і питання чистоти магазинів напівавтоматичних малокаліберних карабінів стає досить актуальним, тому що через забруднення вони починають працювати некоректно, у вас виникають затримки при стрільбі, ви не отримуєте задоволення від стрільби, і враховуючи погану погоду, снігопади, морози, перестаєте їздити на тренування. Щоб цього уникнути, я сьогодні розкажу, покажу, як можна і потрібно обслуговувати магазини для 10-22 в експрес-режимі, так званий літній варіант, і як це можна робити, вірніше, як це потрібно робити в зимовому режимі, особливо, якщо ви користуєтеся ненависними мною осаленими напитками. Поїхали чистити. І того, дано два магазини, вони досить такі. Забруднені. Цей менше, цей більше. Значить, спочатку я зроблю лайт-версію чистки. Літню, так звану. А потім проведу повноцінну. Значить, як я роблю лайт-версію чистки. Беру такий очищувач-знежирювач. Вітчизняний рекойлівський. І ватним патичком очищаю нагар на виході з магазину, де рухається набій. Вичищаю пази, де рухається закраїна патрона до чистоти. І так само ці ж губки всередині, трошки подавач. В принципі, в літній період цього достатньо, щоб магазин продовжував нормально функціонувати. Але якщо магазин сильно забруднений, все. От за мого досвіду, такої чистки, можна там ще трошки так, туди копоть залітає. За мого досвіду такої чистки цілком достатньо для нормальної роботи магазину. В принципі, якщо бажаєте, можна легенько змастити сам подавач його поверхню. А також пази, де рухаються набої. Такої чистки, в принципі, достатньо перед змаганнями, щоб магазин коректно відпрацював 200, 300, 400 пострілів. З літнім варіантом чистки все зрозуміло. А тепер перейдемо до зимового. Я вибрав, напевно, найбрудніший магазин, який активно використовувався в сезоні цьому. І я його чистив тільки в лайт-версії. Зараз подивитися, як виглядає магазин зсередини. Врахуйте, що я намагаюся не використовувати при стрільбі осалені набої. І стріляю або Remington Golden Bullet, після того, як купив кілька відер, або Remington Thunderbolt. І там ще час від часу там може попадатися Gecko або щось подібне. Так. Викручуємо. Нам зірочка знадобиться для викручування і розбирання. Я маю на увазі викрутку. Так. Не випадає, і Бог знає. Так, відкриваємо. Опаля. Бачите, срані всередині більш
чим багато. Тепер виймаємо. Виймаємо подавач з губками і дивимося, що ми бачимо. Бачимо прямо на шарування. А тут що ми бачимо? А тут прямо це вже культурні шари, а не на шарування. Коли щось розбираєте, ще, я вже колись рекомендував і ще пораджував. Коли щось перший раз розбираєте, не полінуйтеся його сфотографувати, щоб потім правильно все зібрати і поставити на місце. Так, розібрали. Ну, саме просте, що ми робимо, що я роблю. Беру знежирювач, той самий ріколівський, і очищувач, і оцю всю срань зсередини. Бачите, які тут красоти. От ці всі культурні шари вичищаю. Причому хочу зауважити, що, в принципі, стріляти воно мені не заважало влітку. Але взимку при низьких температурах пластик сідає. І там, де колись був зазор, який навіть брудним дозволяв рухатися подавачу і коректно подавати набої, вже може його бути недостатньо. Крім того, якщо там всередині вже багато копоті і ще туди попаде мастило, то самі розумієте, воно порох. Тут можна недогорівший побачити. От, якщо у вас там мастило змішається з копоттю, то у вас утвориться така суспензія на морозі, яка буде, може стримувати подавач, рух подавача. Так, тут не обов'язково чистити, ну так, заради тяги до естетики. Це теж не обов'язково, але нехай все буде по першому розряду. Так, тут відчистив. Тут витер. Тут теж. Так, і бачите, скільки тут налетіло всякого добра всередину. Ну, це все не так важливо. Хоча, звичайно, чистити треба добре його, акуратно. І прискіпливо. Подавач повинен бути взимку геть чистий і трошки змащений. Тому що він десь може холодний пластик не спрацьовувати. Бачите, він потерся. Видно прям місця, які можуть бути критичними. Місця тертя. Отже, ці місця я вичищаю спочатку грубо. Потім максимально добре. Так от. О, бачите, вже зовсім інший вигляд. Так, тепер пружина. Як бачите, тут саме цікаве, годинникова стрічкова пружина рухає подавач, як все в Рюгера, просто і так, витираємо пружинку, до кінця не розпускайте її, нічого страшного не буде, як розпустити, ну, витратити час, потім ставити назад, бачите, тут в пружині теж всякого добра накопичується, нехорошого, от, отак, якщо зробите, то потім доведеться накручувати назад пружину. Тут же важливо не приплутати сторону, на яку ви будете накручувати. Так у вас нічого не вийде. Пружину доведеться розкрити, закручуючи навколо пальця. Отак. Вдягнути і потім акуратно назад закрутити.
Ну, з іншого боку, теж нічого складного, щоб не зробити, не почистити. Сюди вона повертається. Так, з цим ми розібралися, да? Почистили. Добряче тут почистили, лишили. Тепер зверніть увагу на це місце. Бачите, яке воно загажене. І десь зараз вам не видно, ну от зсередини, якщо дивитися, то отут такі самі нашарування є. То недобре, ці нашарування. Це вже якраз безпосередня загроза подачі набоїв. Для подачі набоїв, тому отак от ми його розквашуємо. Я розквашую. Відтираю. Якщо часу мало на чистку, тоді берете щітку латунну і робите отак. Десяток рухів, ця частина чиста. Не забудьте, треба залізти всередину теж. Добряче там поялозити. Не усі місця ви дістанетеся. Зразу вам кажу. Десь потрібно буде шкрябнути тоненьким шкрибочком. От в цій частині і в цій. Тут якраз в цьому місці може бути закраєна набою. Тому краще відчистити і в цьому місці. Так, і не забути в цьому напрямку почистити. І почистити канал для виходу набоїв. Так, є такий експрес-варіант. Ще раз. Краще промити, щоб все гівно скапало, ну, а потім протерти ще раз. І ще раз протерти. Ну, от. Бачите, трохи є ще там всередині артефактів, ну вже не порівняти з тим, що було. Так. І збирання, змащування. Не переплутайте сторону, щоб я радив змастити. Я б радив змастити отут, от це місце невеличкою кількістю мастила. Ну, по ньому все-таки крутиться втулка. Хай крутиться. Хай крутиться. Правильно. Так, і залишки мастила нанести. Невелика кількість зовсім. І знову ж таки, це синтетичне мастило, не густе. Я використовую от CLP. Break Free CLP Cleaning Lubricant Презерватив. Захисне, чистка і змащування. От. Але кількість повинна бути незначна. І якщо ви не використовуєте синтетичне мастило рідке, то маєте шанс на морозі отримати його загусання. Причому, зверніть увагу, є випадки, якщо загусав навіть балістол. Досить популярний. Проведе 40 не чув, а з балістолом випадки були. Залежить, звичайно, від морозу, але було. Так, повертаємося на місце. Вставляємо. Вставляю. Можете тут змазати ще, направляючи. Але, знову ж таки, досить маленькі кількості, не треба багато. Якщо ви чистите, як я, напередодні змагань, то зайвим не буде. Подача набою буде більш впевнена. А ви не будете хвилюватися. Бачите, зовсім невеликих кількостях я мастило наношу.
воно не повинно стікати, витікати. І так само центральна направляюча внутрішня. Так само по ній. Я вам гарантую, що при дотриманні цих рекомендацій у вас все буде працювати добре. І ви не матимете проблем з подачею набою через магазини. Так, це доведеться відірвати, бо збираються вони досить таки специфічно. Збираються вони от таким чином. О, вкладаються. Ну, збирання це вже така рутинна процедура, але для красоти гри я мушу вам її показати. І то саме тут. Не перетягуйте ці болтики, це зайве. О, бачите, маєте ідеально чистий магазин. Ну що, традиційно сподіваюся, що це відео було для вас корисним, що ви будете правильно обслуговувати свої магазини, не будете отримувати жодних затримок при стрільбі, будете отримувати лише задоволення, отримувати високі результати і продовжувати відвідувати тренування і змагання з практичної стрільби. І враховуючи, що це останній випуск відеоблогу у 2018 році, я дякую всім глядачам, всім підписникам, які були з нами весь цей рік, які переглядали відео, лайкали, коментували, давали ідеї для нових відео. І хочу вам побажати, ну традиційно я хотів би побажати коротко там, про те, щоб було і було. Але я знаю, що вже неповнолітня аудиторія в каналу, тому я вам бажаю, щоб у 2019 році у вас було достатньо вільного часу і достатньо вільних коштів для того, щоб ми могли займатися стрільбою в своє задоволення, не пропускати тренування, відвідувати змагання і розвивати разом з нами практичну стрільбу. Хочу всіх привітати з Новим роком, що наступає, з різдвяними святами, побажати веселих свят, гарно провести ці свята, відпочити в колі сім'ї і до зустрічі на наступних тренуваннях, змаганнях. Па-па!